приїхав відпочити з родиною Володимир Захарчук. Чоловік служив в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. У 2014 році пішов на війну. Каже, відпочинок біля моря допомагає оздоровитися та відволіктися від буденності. Моїй сім'ї це дуже подобається, ми вже здесь третій раз. Тому що в 17-му році я не мог, бойові поранення мені сказались на здоров'ї. А в Очакові тут надії вже я другий раз. От. А перший раз був в Коблево. Нам дуже тут подобається. Ми тут, звичайно, набираємося здоров'я. Тривалість відпочинку 8 днів. Проживання та триразове харчування безкоштовні. Обіди з родиною Сергій Шкрабак з Вознесенська. В меню макарони з котлетою, овочевий салат, борщ, компот. Ми вже тут третій день, то нам поки що подобається. Питання неплохо. Обслужують офіціанти, неплохо повара готують. Ну, в общем, неплохо годують. Перше непогано, второе на обід непогано, і на ужин теж неплохо. Тобто, в принципі, атмосфера, ну, можна сказати, особливо сьогодні святкова. Цьогоріч з обласного та міського бюджету на оздоровлення учасників АТО та їхніх родин виділили майже 6 мільйонів гривень. За ці роки такою програмою скористалось вже більше 3,5 тисяч осіб, і в цьому році передбачено, що зможуть отримати 1,5 тисячі путівок. Зараз в такій програмі приймає участь міський та обласний бюджет, і це дуже важливо, що ми розуміємо підтримку місцевої влади, і що не дивлячись на всі проблеми, яким стикнулась місцева влада, а саме коронавірус, тим не менше гроші були залишені і можливість відпочити в цьому році людям надана. Зараз люди відпочивають на різних базах відпочинку, зокрема на базі відпочинку «Надія» місто Очаків, де і забезпечується максимально повна дозвілева програма для відпочиваючих. В Миколаївській області близько 10 тисяч учасників АТО та ООС. Цьогоріч безкоштовні путівки отримали 1,5 тисячі військових та членів їхніх родин. Насправді, ну, не так багато. Вважаючи на це, що більше запрос є, чим є пропозиція. Це самі учасники АТО, а вони їдуть з сім'ями. Тобто, коли ми кажемо про 2 тисячі самих атовців, ну, я не знаю, там третя частина хай буде, тобто це десь 700 людей. Це база відпочинку «Надія». Родини заселили у номери з кондиціонером, телевізором, холодильником та вай-фаєм. Зараз триває перший заїзд – 145 людей. Ми з Асоціацією учасників та інвалідів АТО співпрацюємо третій рік. Приймаємо їх у себе на базі. Наша база складається з триповерхового корпусу і відремонтованого нового корпусу, який ми побудували в минулому році. Ми одночасно можемо прийняти 230 осіб. Для учасників АТО та їхніх родин влаштовують заняття з арт-терапії. Художниця Марія Шполянська роздає фарбу та пензлі і вчить створювати натюрморт. Малює разом з донькою квіти Маргарита Каралаш. Дівчина – дружина учасника бойових дій. Проте чоловік приїхати на відпочинок не зміг. Я б сказала, доволі весело, такі, ну, успокоює даже. Ну, мені подобається це. Правда, художник з мене ніяк, і, ну, вполне нормально даже. Що зображуєте? Ми пыталась рисувати цвіточки, ну, у нас вийшла супер картина. Це не є 100-відсотковим. Пройди терапію і буде тобі щастя. Це один із інструментів, який треба багато. В чому кльова арт-терапія? Вона не має якоїсь академічності цієї нудьги, от, де мозок вириває. І вона має такий формат – малюєш, ліпиш, танцюєш, співаєш, пов'язано з творчістю. І є такі клієнти, ветерани, хто завгодно, які кажуть, я не вмію малювати, я не вмію ліпити, я не вмію танцювати. Вмієш. От зараз ти побачиш. Чим вона дуже крута? Ти виплескуєш все, що в тебе всередині. Тут ти не збрешеш. Ввечері для відпочиваючих організовують групові заняття з психологом. Тема – конфлікт та взаємовідносини у родині. Прийшли 8 людей, серед них Віктор Гречин. У 2015 році чоловік у складі 93-ї окремої механізованої бригади служив водієм. Перевозив боєприпаси та продукти на першу лінію оборони. У 2016 році повернувся додому. Каже, робота з психологом допомагає повернутися до звичного життя. Ми спілкуємося трошки.
правильно він сказав, треба висловитися, тому що навіть те, що наболівши і залишилося з війни, вдома всім все не розкажу, а тут можна поспілкуватися, типу як з батюшкою. Коли я прийшов звідти, то я поначалу грім програмити. Трошки не по собі було, а зараз трошки вроді, ну все одно щось. Чувствую не те. Аж з організмом. Після групової терапії троє людей записалися на індивідуальні консультації. Поки дорослі спілкуються з психологом, для дітей влаштували розважальну програму. Майстер-класи і ігри з клоуном. Він пускав кульки під музику, і ми повинні були зловити всі кульки. Дуже добре відпочиваюся. Я вже тут шостий день, приїжджаю сюди вже третій раз. Наступний заїзд 5 липня. Відпочити приїдуть 100 людей. Усього в рамках програми відпочинку для учасників АТО та їхніх родин задіяні 6 баз відпочинку. Світлана Кльосова, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.